Колись на Прикарпатті працювали два цукрові заводи, а солодким коренем було засаджено 20 тисяч гектарів. Тепер цієї технічної культури значно поменшало до 3,5 тисяч. А потреба Івано-Франківщини в цукрі – близько 50 тисяч тонн. Це і для мешканців, і для переробних підприємств. Аби покращити ситуацію у цій галузі, можновладці обіцяють запустити в дію Городенківський цукрозавод. Він має стати надією як для виробників цукрового буряку, так і для населення. А доки цього немає, фермери переконують, вирощувати цю культуру невигідно. Ярослав Буряк вирощуванням цукрового буряка займався більше 10 років. Щороку під цю культуру він відводив 30 гектарів. Для її збирання навіть комбайн купив, єдиний в районі. Втім, із закриттям Городенківського цукрового заводу буряк вирощувати стало невигідно. Цукровий завод давав 70 тисяч, на цю площу нам 60 тисяч гривень. Давав насіння, давав мінеральні добрива, отрутохімікати давав. І ми сіяли цукрові буряки, а потім з цукрового буряка він то знімав. А зараз, щоб сіяти цукровий буряк, то треба, щоб був гарний урожай, порядка 10 тисяч гривень треба вложити в один гектар. А ми таких коштів не маємо. І раніше, десь 4-5 років назад, то давали нам кредити. Я міг взяти 200 тисяч кредиту і більше. Ми скупили техніку. А зараз банки навіть не можуть перекредитувати. Відродження цукрової галузі на Прикарпатті – один із пунктів стратегії розвитку агропромислового комплексу до 2020 року, запевняють чиновники. Втім, щоб її відродити, потрібна сировина. Над цим наразі в області посилено працюють. Цьогоріч у порівнянні з минулим роком посіви цукрового буряка на Івано-Франківщині збільшили у 4 рази. У 2009 році було посіяно 730 гектарів. В цьому році 3,8 тисячі гектарів. Що це дає? Це дає, ну, хоча б для того, щоб стартанути, щоб переробити 80-100 тисяч тонн цукрової сировини. Щоб переробляти цукрову сировину, потрібні виробничі потужності, а тому в області планують запустити єдиний на Прикарпатті цукровий завод. На це покладають неабиякі надії. Це є створення робочих місць. Ми вже знаємо, от сьогодні йдуть завершальні роботи по підготовці цукрового заводу, і там працюють 200 чоловік. Це для Городенківського району достатньо, і період якраз вже пуску заводу, там будуть ще додатково, ну, сезонні робітники прийняті в межах 100 чоловік. Тобто це є суттєвою підмогою для Городенківщини. Крім цього, безперечно, будуть йти сплати податків всіх рівнів. Так, ми вернемося. Ну і бажано, щоб нас цукровий завод підтримував. Тут вигідно, і є корм, жом, є відходи з цукрового буряка. Люди займалися. До цукрового заводу тут рядом 15-20 кілометрів. Ці села люди ще будуть займатися. А поки завод не розпочне своєї роботи, фермери і селяни, які вирощують цукровий буряк, і надалі збуватимуть його до сусідніх Волинської та Тернопільської областей. А Прикарпатці солодкий продукт знову завозитимуть із-за меж краю.